Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на каналі «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Ми говоримо про болючі, актуальні питання нашого сьогодення. Наближається до завершення рік 2016, рік бурхливий, рік різноманітних реформ, які в тій чи іншій мірі стосувалися і нашої Хмельниччини. І, власне, ми сьогодні спробуємо поговорити про підсумки цих реформ, саме в частині ось нашої області, поговорити про те, що вдалося, поговорити про те, що не вдалося і чому, що стало на заваді. Але про це варто говорити для того, щоб знати, як рухатись вперед, як рухатись далі в рік 2017 і взагалі, як то кажуть, в майбутнє нашої держави. Вітаю усіх, ви дивитесь ток-шоу «Сцена», з вами традиційно її ведуть Андрій Мацайко та Володимир Градинський. Сьогодні говоримо про реформи. Можливо, навіть сподіваюся на це, зачепимо все ж таки наступний 2017 рік, що почути з перших уст керівників на рівні області, що, чого нам очікувати від них. Отже, не будемо затягувати наш час, тому що тема дійсно така глобальна, я б сказав, тому що реформ багато. Рік теж був немалий, тобто традиційний. Високосний. Високосний, так. Отже, представляю наших експертів, Яків Цуглевич, директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, Сергій Яцковський, директор агенції регіонального розвитку області, Олег Фасоля, директор департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації і Микола Семенишин, начальник головного управління Національної поліції Хмельницької області. А сьогодні ми будемо говорити про чотири реформи, таких ключових на сьогодні, які визначилися. І я так думаю, наші глядачі зрозуміли, що мова йде про медичну реформу, реформу територіальну, реформу освіти і реформу внутрішніх справ, реформу поліції. Але, знаєте, хотілося б почати з такого загального запитання до вас. Чи добре бути керівником в період реформ? Колись один великий чоловік казав, не дай Боже жити в час змін. Але ну так і ведеться, що у нас 91-го року час змін триває, і ну, ви цей час ви очолюєте відповідні вам структури, пане генерале. Я думаю, це мій вибір, це дуже відповідально. І на сьогоднішній день оцінювати, чи добре, чи недобре, це буде недоцільно, тому що в період проведення антитерористичної операції, в період, коли ми очікуємо змін після Революції Гідності, треба набратися терпіння, підтягнути ремінець і втілювати ті очікування, які від нас чекає громада. Будь ласка. Жити в час реформ дуже складно, але дуже почесно. І знаєте, нам всім треба війти з почестями в історію, як ті, хто проводили ці реформи і досягли чогось позитивного для нашої держави. Ну, я хочу нагадати, що китайська приказка, яку ви цитуєте, вона має продовження. Не дай Бог вам жити в час змін і не змогти цим скористатися. Тому я сподіваюся, що от на сьогоднішній день ми намагаємось максимум скористатися з реформи децентралізації. Добре чи це погано? І які результати вона має на сьогоднішній день? Я думаю, що в нас буде час поговорити сьогодні. Чи легко, чи складно? Дійсно складно, але потрібно робити, тому що люди сьогодні вже хочуть отримати якісні медичні послуги саме в нашій області. І час реформ настав. Потрібно не спішити, але поступово робити для того, щоб краще надавались медичні послуги населенню нашої держави. Знаєте, я би хотів почати спочатку, все-таки з огляду те, що зараз дуже активно проводяться вибори в територіальних громадах. Угу. Це, як кажуть, на слуху, хоча ну, важко сказати, що не на слуху сьогодні. Пане Сергій, коротенько, будь ласка, що відбувається в територіальній реформі, саме в реформі децентралізації на Хмельниччині? Я хочу почати з того, щоб нагадати всім, що децентралізація все ж таки це процес. Це не якийсь крок. От зробили крок, і в нас наступила децентралізація. Це процес, який буде ще дуже довго відбуватися. Ми його не пройдемо за один рік. І поляки, які розпочали цю реформу в 98-му році, до цього часу говорять, що в них процеси децентралізації ще не завершились. Хмельниччина. Хмельниччина на 1 січня мала 22 об'єднані територіальні громади. На сьогоднішній день ці громади фактично збільшили власні надходження власних доходів майже в 7 разів. Тобто можемо говорити, що фінансова децентралізація в частині роботи об'єднаних громад є дуже ефективно спрацювала. Громади отримали те, що обіцяла держава, це фінансову підтримку в розмірі 216 мільйонів гривень. В громадах на сьогоднішній день є всі фінансові
і, я б сказав, юридичні інструменти для того, щоб змінювати свою територію. Ви знаєте, я вам скажу, що вперше, мабуть, за всю історію, всі обіцянки, які, про які говорили з боку президента, уряду, Верховної Ради в частині передачі повноважень, вони намагалися виконувати, принаймні приймаючи якусь частину законів. На сьогоднішній день, будемо чесними, в громадах є відповідальність, ресурси і повноваження. Сьогодні ресурси на місцях. Ефективність використання цих ресурсів – це інше питання. Як громади скористались тим фінансовим потенціалом, який їм дала держава? Кожна громада, мабуть, буде розказувати про свої ідеї. Як на мене, ця реформа на сьогоднішній день, вона вже почала розвиватися практично незалежно від того, подобається це комусь чи ні. Тому що на сьогоднішній день відбулось усвідомлення можливості приймати рішення на місцевому рівні. На жаль, з такою ж прикрістю змушений констатувати, що наші шановні народні обранці вдруге за цей рік провалили день децентралізації. Я б сказав, навіть втретє, тому що перший раз це мало бути в червні, останній день сесії, коли ви всі пам'ятаєте, як вертольоти літали по сесійній залі, це був день децентралізації. На жаль, констатую це. Дякую, пане Сергію. Ви сказали там про підвищення рівня довіри до громад, до підвищення рівня довіри до того, що вони роблять. Я сказав, до підвищення рівня відповідальності. Відповідальності. І в нас є ще одна структура, яка завдяки реформі, так, є там багато проблем, але теж рівень довіри зріс значно. Це мова йде про поліцію. Власне кажучи, хотілося б почути коротенько, що вдалося, а що сьогодні, на жаль, ще доводиться констатувати, що ще не так. Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Дійсно, 7 листопада 2015 року вступив в дію закон про національну поліцію. Які кроки були проведені? Тезісно хочу сказати, що кроки відбувалися в рамках стратегії та концепції реформування органів внутрішніх справ, які затвердив Кабінет міністрів ще в жовтні 2014 року. Ми пройшли процес першої переатестації, ми перші отримали постійні штати і структуру, ми перші, одні з перших запустили групи реагування патрульної поліції, тобто на 25 тисяч населення одна група реагування патрульної поліції. Зрозуміло, що 26 грудня також нас, ми в 9-й були в запуск патрульної поліції в місті Хмельницькому, поліцейські станції. Приємно констатувати той факт, що дільничні офіцери поліції сертифікувалися і підтвердили свій рівень. Приємно також констатувати той факт, що слідчі сьогодні також закінчили навчання, отримали сертифікати і підтвердили свій професійний рівень. Дуже приємно також констатувати той факт, що в рамках децентралізації територіальних громад поліція Хмельниччини вперше за роки незалежності отримала суттєву допомогу. Більше 3 мільйонів гривень територіальні громади виділили сьогодні саме на безпеку. Що із здобутків, можна сказати, що дійсно законом про національну поліцію визначено принципи діяльності, де чітко визначено нашу політичну нейтральність, тобто те все, що сьогодні передбачається в законі, але як на мене, дуже один із фактів, я думаю, що це буде і цікаво для телеглядачів, що основний рівень, основна оцінка – це є рівень довіри населення до поліції. І сказати, наскільки за цей рік нам вдалося зробити позитивного, я думаю, що вдалося значно покращити результати оперативно-службової діяльності, тому що на вказаний рік було чітко визначено 4 пріоритети. Це перший пріоритет – дотримання обліково-реєстраційної дисципліни, законність прийняття рішень і законність під час закриття кримінальних проваджень. Ми бачимо, що до нас за допомогою, завдяки створення кол-центру звернулося більше 150 тисяч громадян, порушено більше 11 тисяч кримінальних проваджень, розкрито 4 тисячі кримінальних проваджень. Про що це свідчить? Рівень злочинності на території Хмельницької області є значно нижчий, ніж по державі. Якщо по державі більше 100 злочинів, 10 тисяч, то на Хмельниччині 83. Ми констатуємо лише сьогодні ріст тяжких та особливо тяжких злочинів. Ми констатуємо сьогодні майже вдвічі ріст дорожньо-транспортних пригод. І саме жахливо це, що ми втрачаємо на автошляхах сьогодні наших земляків, тому що за звітній період загинуло 90 осіб і 900 отримали травми. Тому говорити про те, що чи є довіра і чи є рівень довіри до поліції сімей, які стали жертвами вказаних дорожньо-транспортних пригод, на превеликий жаль, не приходиться.
Разом з тим, на протязі вказаного року ми реалізували і реалізовуємо декілька проєктів. Перший такий успішний проєкт – це спорт, міліція і школа в місті Хмельницькому. Друге, мені що також приємно констатувати факт, що сьогодні ми в квітні місяці депутати обласної ради затвердили трьохрівневу модель профілактики підліткової злочинності. І підтвердженням цього остання така була продуктивна нарада, де зібрані були керівники відповідних служб, соціальних служб, управління освіти. І ми значну роль сьогодні приділяємо саме профілактиці і превенції саме в підлітковому злочинності. Тому що посієш, то пожнеш. Крім того, патрульна поліція реалізовує проєкт «Шкільний офіцер», також проводять відповідну роз'яснену роботу. Крім того, на території Волочиського району у нас реалізується проєкт «Сусідська взаємодопомога». Також він вартує уваги, тим більше, що повністю вся керівники територіальних громад підтримали реалізацію вказаного проєкту. І знову ж таки акцент робиться на те, щоб забезпечити безпечність проживання на території тої чи іншої громади. Також один із пріоритетних напрямків – це є протидія корупційним діянням в лавах Національної поліції. За звітній період також у нас були ганебні факти. По даних фактах порушення низка кримінальних проваджень. Ми також чекаємо рішення відповідних процесуальних органів для того, щоб прозвітувати перед громадськістю. Ви знаєте, рік для нас був непоганий, ми багато зробили, і всі показники, рейтингові показники в області в нас непогані. Ми, скажімо, що порівняно з 2015 на 16 на 6 одиниць зайняли 6 місце по рейтингу по наданню медичної допомоги. Хотів би подякувати всім лікарям і депутатським корпусу і обласної ради, і всіх районів, які завжди, коли при потребі, виділяли додаткові кошти, щоб закрити хоча ті проблеми, які в нас виникали. Скажу, що ми закрили всі проблеми, це для хворих з хронічною нирковою недостатністю повністю, і навіть додаткові кошти на витратні матеріали дали з обласного бюджету і з районного бюджету. Повністю закрили проблему з цукровим діабетом. Пам'ятаєте, перших 3 місяці не вистачало інсулінів, нам це вдалося закрити. Покращилася значно матеріально-технічна база, як районних, центральних районних лікарень. В Дунаївці відкрили новий палатний корпус з дитячим відділенням. Закінчується будівництво палатного корпусу в Городоцькій центральній районній лікарні. Ми відкрили цього року 7 амбулаторій, до нового року ще 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини. З обласного бюджету закупили для всіх амбулаторій апарати ЕКГ, різне обладнання. Саме на первинну медицину ми звертаємо увагу. Щодо співпраці з об'єднаними територіальними громадами, то постановою Кабінету міністрів постановлено, що первинна медична допомога надається саме в об'єднаних територіальних громадах. Це і ФАПи, це і амбулаторії загальної практики, і створені вже центри ПМСД. У нас є Чорноострівський, громада створила центр ПМСД, а також Меджибіж. Це окремо. Більшість районів, вони об'єдналися, об'єднані територіальні громади, і поки працюють як юридична особа, районні центри ПМСД. Яка можливість дається громадам для покращення медичної допомоги населенню саме в громадах? Громади, крім медичної субвенції, яка виділялась держави, а в 2017 році це буде оплата за послуги з Національного агентства, яка буде йти на кожного жителя, гарантований пакет медичної допомоги саме на рівні первинної допомоги. Скажімо, і кожен пацієнт, кожен громадянин має право вибрати собі лікаря. Доступність медицини. Це педіатр, сімейний лікар, терапевт. І постановою ще буде внесено, що обов'язково в амбулаторіях повинні бути і стоматолог, і акушер-гінеколог. Це важливо. Ми вивчили досвід і європейських країн, і це буде внесено. Я так бачу, що розумію, що на територіальні громади дуже багато відповідальності. Але все зводиться до того, якщо є кошти, Андрій. Я єдине, що хочу сказати, доповнивши Якова Миколаївича, мова йшла про первинний рівень. Первинний рівень. Щоб ніхто не зрозумів, що це можна прийти в районну лікарню. Поки що другого рівня це не стосується. Пане Сергій, пан Олег зараз каже, знову освіта, як традиційно, десь на останнє. Ми так не думаємо, чесно кажучи. Якщо ми хочемо змінити країну, якщо ми хочемо змінити Україну, ми маємо змінити освітню систему. Адже саме освіта готує тих молодих громадян, яким в подальшому жити
в новій країні, творити нову країну і будувати майбутнє для прийдешніх поколінь. Про реформи, які відбуваються в освітній галузі, я хотів би говорити в таких чотирьох аспектах. Перше – це реформа децентралізації. Це найважливіша реформа, яка розпочалася в країні, яка зачепила всі сфери, в тому числі і освітню сферу. Ми маємо на сьогодні, власне, унікальну можливість створити нову систему освітнього менеджменту, яка буде відмінна від колишньої радянської системи. Бо, на превеликий жаль, за всі роки незалежності було просто зміна вивісок, а фактично нічого не змінювалося. Наскільки вдало ми скористаємося, покаже час. На сьогодні ми маємо цілий ряд позитивних прикладів, коли нові органи освітнього менеджменту дбають про розвиток освіти, хоча не можемо говорити, що абсолютно всюди ми маємо тільки позитив. Ми маємо і негативні факти, де дуже часто ми займаємося популізмом, щось обіцяємо, не думаючи про головне, про те, про якою є якість освітніх послуг, яка надається дітям. Аспект другий, про який я хотів би сказати, це, власне, про те, що Міністерство освіти і науки вперше серйозно задумалося над навчальними планами і навчальними програмами для навчальних закладів. Відрадно те, що в серпні місяці було рішенням колегії було змінено, модернізовано навчальні програми для учнів початкової школи, що дасть змогу дітям більш якісно здобувати знання. Адже ні для кого не є секретом, що навчальні програми на сьогодні є занадто складними для сприйняття наших дітей. І в цьому винні, власне, і педагоги, і ті, хто формують програми, ті, хто їх затверджують. На сьогодні міністерство є дуже демократичною організацією, яка, власне, чує батьків, чує освітянську громадськість для того, щоб змінювати, власне, навчальні програми. Реформа третя – це створення оптимальної освітньої мережі. Ми маємо загальної середньої освіти. Маємо констатувати той факт, що теперішня мережа не задовольняє, на превеликий жаль, попити суспільства для здобуття якісної освіти. Створюючи нову мережу, ми маємо забезпечити найголовніше – забезпечити рівний доступ до якісної освіти кожної дитини, незалежно від того, в якій місцевості вона проживає. Адже на сьогодні, знову ж таки, не є секретом, що рівень освітніх послуг, які надаються в селі і в місті, є суттєво відмінними. І ми маємо зробити все, щоб дитина, проживаючи в найвіддаленішому селі, могла отримувати аналогічні освітні послуги, які вона отримує в місті, в обласному центрі, в місті обласного значення, в районному центрі чи в будь-якій іншій сільській школі. І аспект четвертий – це реформа професійно-технічної освіти. Знову ж таки, маємо констатувати, що та система менеджменту профтехосвіти та структура професійних технічних навчальних закладів України і області в тому числі на сьогодні не задовольняє ні ринок праці, не задовольняє ні запити учнів і не відповідає вимогам сучасності. Тому, власне, Департамент освіти працював в цих чотирьох таких ключових аспектах. Ви згадали про ДТП. Це найсерйозніша проблема, як розумів, на сьогодні є, незважаючи на величезні штрафи за те перебування за кермом в нетверезому стані і так далі, і так далі. Чому вибувається така ситуація? Хто з ваших фахівців може… Чи не вважаєте ви, от дивіться, такий приклад, поки не було патрульної поліції, було ДАІ, так? Це було погано, тому що всі говорили, що вони стоять, ховаються за кущами і так далі. Але рівень ДТП був нижчий і водіїв в стані алкогольного сп'яніння, як на мене, здається, теж було менше. З'явилась патрульна поліція, яка ніде не ховається, ніде не стоїть і пішов ось такий от зріст цього всього. Чи може я помиляюсь? Можливо, це рівень так суспільства, свідомості, що ага, ми вседозволеність якась. Можливо, так. Появилася якась вседозволеність і тут просто виходить так, якщо зупинять, тоді погано злапають, якщо не зупинять, ну, не зупинили, так і добре. Я думаю, що Валерій Павлович Головань, як керівник патрульної поліції області, він готовий прокоментувати. Хочу сказати, підрозділи ті, які колись називались ГАІ, їх на Хмельницьку область було 142 чи 148 чоловік. Обслуговували як місто Хмельницький, так і територію Хмельницької області загалом. Це всі траси, які сполучують всі наші міста, села і так далі. Тобто вони обслуговували 148 чоловік, ці підрозділи знаходились скрізь, як ви кажете, і стояли в лісосмугах, виглядували, ховалися.
І це було можливим, навіть так, як законодавчо це було не врегульовано, де вони мали стояти. Хоча і були відповідні вказівки міністерства, відповідні накази, що вони не мали права там ховатись, вони мали би стояти на видних містах, щоб їх бачили. І своїми діями, по суті, своїм виглядом, вони мали би припиняти якісь протиправні дії водіїв. На сьогодні цей підрозділ колишніх ДАІ складає 26 посад. Ну, говоримо про те, що там управлінські трохи посади є, і буквально три наряди, які несуть службу на території Хмельницької області, які забезпечують порядок на дорогах. Крім цього, згідно законодавства на сьогоднішній день, покладено такі ж обов'язки на підрозділи ГРПП, ну це група реагування патрульної поліції, які є у кожному підрозділі зараз у райвідділках. Крім вони як виїжджають на місце події по викликам по 102 і там складають відповідні матеріали, викликають СОХ, реагують на звернення громадян. Є терміни визначені, щоб якомога швидше вони прибували на місце події, документували відповідним чином. Крім того, вони регулюють і дорожній рух, слідкують за цими питаннями. На сьогоднішній день я хотів би сказати, що у нас не вистачає особового складу в ГРПП. Управління патрульної поліції, вони працюють тільки у місті Хмельницькому. В самому місті Хмельницькому, вони забезпечують дорожній рух, безпеку наших громадян і водіїв в тому числі. Це тільки по місту Хмельницькому. На території Хмельницької області вони не працюють, поки що не працюють. Але зараз я знаю, що вже розроблюються відповідні документи, найближчим часом буде оголошено конкурси і будуть додаватись такі підрозділи. І от в Кам'янці, наскільки мені відомо, як повідомляв керівник управління патрульної поліції, що в Кам'янці буде створено більш потужний підрозділ, який також буде перекривати такі проблемні ділянки дороги. Я перепрошую, одна це найголовніша причина чи одна з причин, те, що бракує фахівців, бракує особового складу? Чи все-таки це в загальному стані? Дякую за питання. Дійсно, сьогодні відсутність на автошляхах особливо державного значення працівників поліції – це відсутність профілактики. Ніхто не ставить ці запитання проводити якісь каральні заходи. І дуже приємно, що сьогодні, напротязі 2 місяців, почули нас, і буде введено більше 100 посад саме в дорожню патрульну службу для того, щоб з врахуванням стану аварійності і відповідно до науково обґрунтованих норм забезпечити порядок на дорогах. Це перша причина. Щодо якості, то я можу сказати так, що дійсно в базових відділах у нас є відділи регулювання безпеки дорожнього руху. І ось для прикладу Кам'янець-Подільськ 4 інспектори. Вони більше виявили адміністративних правопорушень, які впливають на стан оперативної обстановки, ніж 25. Це означає те, що люди почали ефективно і якісно працювати. І це одна із причин, тому що присутність на дорогах, крім відеокамер, ще має обов'язково бути людський фактор. І ми бачимо, що коли відбуваються останні приклади по стихійній лиху, снігопад, якщо є присутні працівники поліції, є відповідне реагування і є відповідно роз'яснена робота. Коли їх немає, тоді відчувається немає. Ці обов'язки на території області покладені на групи реагування патрульної поліції, так як сказав Валерій Павлович. В нас мало б працювати 49 груп реагування патрульної поліції. Враховуючи те, що 100 чоловік – не комплект груп реагування патрульної поліції, аналогічно вони виїжджають, вони реагують, а на забезпечення безпеки дорожнього руху часу в них, на превеликий жаль, не залишається. Маленьке запитання, воно, можливо, не настільки серйозні, як про те, що ми говорили, але ви говорили про некомплект людей. У мене запитання інше. А коли буде комплект форменого одягу для хмельницьких поліцейських? Тому що ми і досі бачимо, хтось ходить в одязі поліції, а хтось в міліції. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що групи реагування патрульної поліції повністю 100% забезпечені форменим одягом. Це перше. Відповідно до перехідних положень, до 31 грудня дозволяється використовувати і стару форму.
ну, в подальшому будемо, в залежності від фінансування, так і будемо забезпечити форумним одягом. Але групи реагування патрульної поліції сьогодні забезпечені як зимовим, так і літнім форменим одягом. Ми говорили про децентралізацію територіальної громади. Що найголовніше, можливо, яка перешкода, пане Олеже, стоїть на сьогодні для того, щоб відбулася ця реформа саме в сільській місцевості, реформа освіти? Реформа, власне, в українському менталітеті і реформа у наших думках. Ми маємо зрозуміти, що школа – це заклад, у якому дитина має здобувати ґрунтовні знання, а не просто перебувати. На превеликий жаль, велика частина суспільства, в тому числі і педагогічного, особливо в сільській місцевості, можливо, і думає так. Тому ми і маємо такі результати, коли говоримо, що на сьогодні рівень знань сільської дитини у багатьох випадках суттєво різниця від рівня знань дитини, яка навчається у місті чи у великих школах. Рівень знань дитини залежить від багатьох чинників. Перше, від того, хто її навчає, тобто яка кваліфікація тих педагогів. Повірте, якщо математику навчає психолог або хімію буде навчати вчитель української мови, за відсутністю працівників у сільській місцевості якісних знань така дитина не отримає. Повірте, якщо у школі будемо навчати фізику і показувати на пальцях, що це лампочка, це провідник, а це джерело струму, і якщо будемо певним чином там монтувати, то щось там вийде, лампочка буде горіти, без належного обладнання якісних знань дитина не отримає. Повірте, якщо дитина буде навчатися у холодному приміщенні і чекати, коли закінчаться уроки, щоб швидше побігти додому, щоб зігрітися, якісних знань вона не отримає. Повірте, якщо ми навчаємо дітей у класах, де 5, 6, 7, навіть 10 дітей, а там, де індивідуальне навчання, відсутність конкурентного середовища не дає можливості дитині здобути якісні знання. Всі дослідження показують, що фактично нормальний рівень комунікативних здібностей дитини, а це є однією із запоруки успішних знань, формується тоді, коли вона навчається в колективі як мінімум 15-20 дітей. Ми маємо прагнути до цього, щоб створити такі, власне, потужні колективи, щоб створити потужні навчальні заклади, забезпечити їх, власне, обладнанням, навчальними кадрами відповідної кваліфікації, тоді в нас реально все буде гаразд. На превеликий жаль, вживаючи певних заходів, ми стикаємося із цілим рядом отаких противаг. Коли організовуються там бунти, коли неправильно сприймається та чи інша позиція, коли ми думаємо, що школу необхідно зберегти за будь-яких умов, коли ми і в подальшому починаємо продукувати такі радянські міфи, немає школи, немає села, хоча ми маємо цілий ряд прикладів, коли маємо на населених пунктах школи на 320 учнів, на 320 учнів, яких навчається по 19 всього учнів. І фактично, власне, весь ресурс, який використовується на школу, йде на заробітну плату педагогів, дуже часто навіть не тієї спеціальності, і на утримання, власне, навчального закладу, на утримання тих мереж навчальних закладів. У багатьох випадках в таких навчальних закладах ми фактично, ну, системи опалення опалюємо тільки так, аби зберегти цю систему опалення від того, щоб її розморозити, не розморозити у зимовий період, а не забезпечити нормальний температурний режим. Тому кроки наші наступні. Я про що говорив? Ми маємо сформувати оптимальну освітню мережу навчальних закладів. На сьогодні цей процес розпочався в області, утворено 5 опорних шкіл, 4 з яких фінансуються за рахунок коштів державного і місцевих бюджетів, і одна, яка фінансується за рахунок коштів Американської агенції з міжнародного розвитку USAID. Ці школи є потужними навчальними закладами, у яких навчається від 1000 до 300 навчальних учнів, які мають філії у населених пунктах, у які вкладені близько 10 мільйонів гривень державних капіталовкладень і близько ще 5 мільйонів гривень із бюджетів об'єднаних територіальних громад. В ці навчальні заклади проведені заходи з енергозбереження, придбані автобуси для довозу дітей. І
що найголовніше, у ці навчальні заклади закуповуються, завершується закупівля навчального обладнання, яке фактично не куплялося протягом багатьох останніх 25 років. Зрозуміло, пане Олеже. Якість освіти зросла? От ви стільки всього перерахували? Якість освіти – це не якість, як Миколаївич, хай мене вибачить, це не якість здоров'я, яку можна відчути значно швидше. Про зміну якості освіти ми можемо відчути через як мінімум через 3-4 роки, і ми побачимо суттєві показники. Але в утворених таких потужних навчальних закладах ми перше, що бачимо, це задоволення дітей, які прийшли в ці навчальні заклади, які прийшли навчатися в колективи, де є вже з ким товаришувати, де вони мають своїх друзів. По-друге, ми бачимо задоволення тих же самих батьків, чиї діти пішли. Бо частина батьків, знаєте, суттєво протестувала. Говорили, що ми не хочемо, щоб наша дитина із села йшла в районний центр. Ми не дамо свою дитину. А на сьогодні ми бачимо, що вони навіть посилають своїх менших дітей, які залишилися в філіях в початкових класах, вони вже серед року посилають до опорного навчального закладу. Дякую, пане Олеже, у нас не так багато часу. Пане Якове, власне, це стосується медицини також, хоча, мені здається, сільські діти здоровіші за міських, так же ж? Взагалі, в принципі, імунітет сільських краще, вони більше на свіжому повітрі. І коли карантин, одна дитина, вона ж не захворіє. Якщо говорити про наші реформи, то політична воля не була. 25 років медицину лишали в такому остаточному принципу, і, в принципі, держава виділяла кошти десь на 50% від потреби, і ці кошти йшли або на утримання ліжок, на утримання будівель, або потім виділяли на одного жителя. Потрібно міняти саму систему охорони здоров'я. За гроші повинні йти за пацієнтом. Пацієнт буде шукати собі нормальну лікарню, нормального лікаря і буде лікуватися там, де його будуть правильно лікувати, і до нього відношення буде. І тоді буде конкуренція між закладами, конкуренція між лікарями. Гроші повинні йти за пацієнтом. Яким коштом? Це, по суті, те, що ви говорите, це буде вже з нового року, 17-го року. З 1 липня. Ні, первинна медицина, вона буде з 2-го кварталу, з 1 квітня вона вже вступить. Гроші повинні бути йти за пацієнтом. Щодо вторинної спеціалізованої медичної допомоги 3-го рівня, то це в 2017-му ми перші будемо пробувати, а в 2018 року підуть. І ряд законодавчих актів треба нормативно-правових змінити. І я думаю, що це в такому швидкому темпі зміниться, і це піде реформа. А ви взагалі не цікавить просто, наскільки ви поясните тим самим медикам, лікарям, тому що, до прикладу, ситуація в місті Хмельницького, багато лікарів вже зараз кажуть, ми не знаємо, де будемо працювати з нового року, чи будемо взагалі працювати. Тому що таке відчуття, що вони не розуміють, що відбувається. Що вже говорити просто про людей, які приходять до них на прийом? Розумієте, місто Хмельницький – останній із міст, які створили центри ПМСД в нашій області. Буквально за місяць-два назад юридично створили на бумазі, вони ще практично не працюють. Є перві лікарів, педіатрів, сімейних лікарів, терапевтів. Саме в первинну ланку охорони здоров'я і в амбулаторії будуть відкриватися. Сьогодні по Хмельницькому треба ще відкрити біля 20 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Сімейний лікар буде заключати угоди з пацієнтами, з хворими. Від 1200 до 2000 пацієнти буде набирати, і ці гроші будуть йти саме в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, і кошти будуть накопичуватися. Сімейний лікар буде виписувати рецепти, і тільки сімейний лікар. Рекомендації будуть від других лікарів, а тільки сімейні. Лікарняні листи будуть виписувати тільки сімейний лікар. І коли наступить другий етап, це солідарна або державна страхова медицина, коли будуть накопичені фонди, то буде боротьба сімейних лікарів за кожного пацієнта. Але пацієнт піде тільки в ту амбулаторію, де гарні її умови праці і де надають якісну медичну допомогу. Тому виграють і медики, і виграють пацієнти.
Дякую. Будь ласка, у нас запитання. У мене запитання до пана Олега. Коли ми говоримо про освіту як надання послуг, чи не викликає у нас певний дисонанс? Тому що коли ми говоримо взагалі про освіту, освіта – це є основою культурної еволюції націй. І безпосередньо стосовно ставлення до закриття або оптимізації, якби ми там не займалися підміною поняття, різними поняттями явищ. Стаття 26 Конвенції про права людини говорить, що кожна людина має право на освіту і батькам визначати форми і види навчання, а особливо малолітніх дітей. Можливо, навіть в контексті цієї реформи, а в нас реформа, можливо, тільки почалася, тому що коли ми дивимося на реформу поліції, то ми розуміємо, що, звісно, там здійснюється кадрова політика в контексті реформи і в освіті теж потрібно здійснювати певні такі пошагові речі. Але я повертаюся до тези захисту прав дітей. У нас є, на жаль, ситуації в області, коли малолітні діти в 9 років, в 10 років йдуть через ставки до школи 5 кілометрів. Це, на вашу думку, нормально? Чи ми, можливо, в контексті децентралізації будемо говорити про розвиток інфраструктури, де навіть невеличкі малокомплектні школи, але де навчаються діти до 10 років, вони будуть залишатися при громадах? Так, дякую. Все крутиться навколо громад. Звичайно, довели, що дитина йде через ставок, чи дитина там добирається пішки, це абсолютно ненормально. Тому, власне, в контексті реформи ми говоримо про створення умов для здобуття дітьми якісної освіти. Це до тих же самих опорних шкіл було проведено ремонт доріг. Було придбано автобуси, тому немає там таких фактів, коли до опорного навчального закладу діти добираються через ставок там, чи йдуть, наприклад, пішки. Але знову ж я хочу навести такою мовою цифр. Орієнтовно 20 років тому в Хмельницькій області навчалося, було близько 200 тисяч учнів. На сьогодні маємо 127 тисяч. Близько 20 років тому було близько тисячі навчальних закладів. Сьогодні маємо 756. Близько 20 років тому в системі освіти було задіяно близько 43 тисяч працівників, які працювали. І сьогодні ж ми маємо близько 43 тисяч. Скажіть, будь ласка, який бюджет може виконати, власне, таке навантаження? На що використовуються кошти? Ми у більшості випадків, я ще раз повторюсь, перетворили малокомплектні школи чи інші навчальні заклади просто у касу виплати заробітної плати. Там немає розвитку, там немає прогресу, там немає створення умов, власне, для дитини, щоб здобувати освіту. Наявність просто приміщення і вчителя на сьогодні є недостатнім для здобуття якісної освіти. Маємо говорити про інші речі. Ну, щодо бюджету, знаєте, у нас була не одна розмова вже тут з приводу електронної декларації, тому коли люди чують слово, що в бюджеті бракує грошей, у них виникають відповідні зразу такі, що бюджет... В освіті грошей не бракує. В освіті бракує ефективності використання коштів, які виділяються на освітню галузь. І, скориставшись поняттям, зробивши ефективним використання, ми підвищимо якість освіти. Знову ж таки, повертаючись до громад, і вже зазначалося, оцей інститут дільничих, він буде жити? Тому що, безперечно, рівень довіри до тієї правоохоронця, який на території громади, залежить рівень злочинності, багато в чому. Його забезпеченість, там і транспорт, і як він, власне, там є, якщо він є, не на 15-20 сіл. Це нереально, ненормально просто. Як ситуація ця може, чи змінюється, чи може вона змінитися? Дякую. Дуже слушне запитання. Якщо раніше дільничний офіцер поліції обслуговував від 2 до 3 тисяч населення, то сьогодні, відповідно вже до нової структури і штатів, на 10 тисяч населення один дільничний. Таким чином, 143 дільничних офіцери поліції обслуговують Хмельницьку область. На що розраховано? Розраховано на те, що дільничному офіцеру поліції будуть надавати допомогу групи реагування патрульної поліції. Із розрахунку 25 тисяч населення – одна група реагування патрульної поліції. Сьогодні нам вдалося вкомплектувати повністю вже штат, на 45 дільничних поїхали на навчання. І ми очікуємо наступного набору до груп реагування патрульної поліції. Така модель, вона апробована в Європі. І зрозуміло, що значне скорочення дільничних офіцерів міліції потребує сьогодні якісної взаємодії з громадами. І тому ми шукаємо координаторів, тому ми шукаємо однодумців, які були небайдужі до стану забезпечення правопорядку. При цьому враховуємо,
що як нам не довіряють, як владі не довіряють. Таким чином ми шукаємо ті громадські організації, яким довіряють, які ці громадські організації можуть виступити ланцюгом між нами, владою і громадою. Зіз Михайло Семенович, голова Чернівської селищної ради, об'єднаної громади. Знаєте, я слухаю вас, Лариса дала питання, і, знаєте, і кається непогано, послухаєш, все добре, і ми робимо, але ми не туди йдемо. І з медициною, да, я з медициною, я скажу вам, і освітою також. На рахунок медицини. Дуже добре, що ми хочемо зробити, розширити первинну медичну в селах, містах, але, знаєте, ми не туди йдемо. Всі, це дуже добре, коли це є вже вузька спеціалізація, це на вищий пілотаж. А ми зараз вузьку спеціалізацію, ми вже принижуємо, піднімаємо зараз дільничих так, сімейних лікарів. Ви побачите, через рік, через два, як це війде, то тут великі проблеми. Тому що багато хто сімейних лікарів, наприклад, по сільській місцевості, там амбулаторії відкривати. Де флюорографи, де рентгенапарати, де люди, які можуть обстежити лабораторії. Ми йдемо трошки не туди. Ми йдемо до земських лікарів, де зменшуємо не рівень, якість надання медичних послуг. В Чорному острові, наприклад, залишилася лікарня з створеним рівнем. В селищній раді ми взяли на баланс селищної ради. Ми маємо бюджет лікарні більше 3 мільйонів. Ми створили, 1 квітня відкрили центр первинної медико-санітарної допомоги. Є люди, які хочуть працювати, але я не знаю, як буде на майбутнє, то проблеми з медициною є. І я думаю, що вони будуть набагато гірші. На рахунок шкіл. Я тільки за те, щоб була якісна освіта. Але я не хочу, щоб директор департаменту говорив, що в сільській місцевості погано надається освіта. Не можна принижувати вчителів, які не тільки за кошти свої, дехто і хоче, ну як, і є як фанати своєї справи. Вони дають кращі знання тим дітям, і за рахунок своїх знань, і за рахунок тої любові до тих дітей, і своєї відповідальності перед тими самими дітьми. У нас 10 шкіл на громаді є. Це 3 школи 1-3 ступеня, 6 шкіл 1-2 ступеня і 1 школа сад. Оптимізації на 17 рік ми не передбачали, що можуть бути оптимізовані школи. Але ми будемо розглядати, тому що є школи, які розташовані, до, наприклад, якщо буде опорна школа в Чорному острові, більше 20 кілометрів школи, населені пункти. Як ми можемо довозити тих дітей? Ну це, але це треба, щоб пане йшло Михайло, воно. Дякую, да. Зрозуміло. Тобто, да, якщо коротенька відповідь, да. Будь ласка. Я дам відповідь на це запитання. Знаєте, любити дитину і навчати фахового предмету – це абсолютно різні речі. І навчати фахово без любові також неможливо. Тому треба ми говорити, що фахівець, вчитель, він повинен бути, перш за все, талантом, педагогом і мати фахову освіту, щоб навчати якісно дітей. Знаєте, я абсолютно не ображаю сільських вчителів. Знаєте, я скажу таку річ. Генії тільки помирають у Києві. Народжуються вони у більшості випадків саме в населених пунктах. Я народився в селі, я навчався в сільській школі. Я працював в сільській школі, і я більш як переконаний, що, напевно, завершити свою трудову діяльність мені прийдеться також в сільській школі. Да, і я думаю, що до Миколаєва я не поїду завершувати свою трудову діяльність. Але ми маємо називати речі своїми іменами. Коли дівчинка із Миколаєва хоче здобувати, і вона аргументує якісні знання у Чорному острові, коли вона снігом пішки добирається до траси, і громада, маючи кошти, маючи транспорт, не хоче організувати її під'їзд, повірте, що це гріш ціна всім старанням влади. Не можна ігнорувати думку і бажання батьків до здобуття якісної освіти. Стосовно того, чи якісна освіта, ми в Миколаївській школі проведемо моніторинг і, будучи на колегії Міністерства освіти, я скористався нагодою і запросив Державну інспекцію навчальних закладів відвідати Хмельницьку область. І, власне, це той орган, який має право проінспектувати і сказати, який рівень знань дає заклад. Але якщо ви хочете знати, які знання дають в Миколаївській школі, ви подивіться рейтингові показники участі учнів УЗНО і на якому місці знаходяться випускники Миколаївської школи. Все стане на свої місця.
Добрий вечір. Виконуючий обов'язки голови люстраційного комітету Хмельницької області Анатолій Кравець. Ви знаєте, чомусь так складається, що в нас в Україні кожні 10 років проходять революції. Помаранчева революція, революція гідності. І висуваються одні й ті ж самі вимоги. Перша вимога – це зміна довіри до влади, а друга – це негайно провести реформи. На жаль, з довірою до влади якось не складається, з реформами також. Бачимо, що в нас в Україні реально проведено, можна сказати, декілька реформ. Хочу сказати, що кожна поважаюча себе нація у Західній Європі, у всьому світі, робить ставку на три основні кити. Не зря сьогодні, напевно, так посадили експертів. Перший кит – це освіта, тобто населення країни має бути розумне, мати нормальну освіту безкоштовну, бажано безкоштовну, кого як виходить. На другому місці – це лікування, тобто медичні послуги для цього ж самого населення. І на третьому місці – це зайнятість населення. Тобто кожна людина має мати роботу для того, щоб оплачувати навчання своїх дітей і внуків і лікувати своїх стареньких батьків і самих себе. Якщо пройти акуратно по цих всіх трьох китах, то можна сказати, що стосується нашої країни і, зокрема, Хмельницької області. Давайте візьмемо. Дійсно, існує величезне провалля між освітою, скажімо, сільською, між тими знаннями, які получають сільські діти, і між тими, які получають в місті. Що стосується вищої школи, давайте подивимося. У нас на Хмельниччині закриті кілька вузів. Тому що вони не витримали конкуренції, не витримали, значить, не був даний аналіз от тих, значить, напевне, якихось фінансових результатів того, що в нас багато людей, багато молодих людей поїхало навчатися у Польщу, ту саму, де значно дешевші послуги на навчання, і в Чехію, правда? Що стосується медицини, тут також ми не будемо зараз нічого говорити, тому що оцих дві ланки, учитель і медик, у світі получають досить великі зарплати. І вони рахуються, тобто, великими спеціалістами, великими на великому, досить великому, високому рівні. Що стосується в нас, то в нас це провалля і це саме дно. Саме цих дві категорії получають мізер. Сьогодні при тій, навіть пообіцяній прем'єром 3200, значить, в нас вийде, що медицина, медик, лікар – першої, другої категорії, да, там, получати тих самих, майже ту саму зарплату, що технічний працівник, який миє поли. Це нонсенс. Ще одну секунду хочу повернутися до наших славних поліцейських. Країна їх гарно оділа, все зробила. Начальник говорить дійсно правду, що в нас на дорогах сьогодні гине набагато більше людей, ніж на фронті. А ми не забуваємо, ми є воюючою країною. Чому так відбувається? Та тому, що, знаєте, що кого б не зловили на тих самих дорогах, вибачте, але там в основному зловили або колишнього працівника, або прокурора, або суддю. А розумієте, або депутата ще, принаймні. Я вже хотів сказати, щоб ви там для своїх зробили б окремий суд, який судив би цих бивших всіх, розумієте? Тому, напевно, основно то, що буксують ці реформи, чого вони так затримались, тому що імперія корупції, яка погрязла у тих самих відкатах, взятках, у тих самих кумовствах, у тому всьому протягування своїх на ті самі робочі посади, це є основною причиною тому, що реформи не йдуть. Директор Дерев'янського аграрного ліцею. Скажу, що в цьому році ми об'єднуємося із Голосківським професійним аграрним ліцеєм і переходимо в нову ступінь, нову стадію. Це Дерев'янський центр професійної освіти. І скажу, що це дасть досить великий результат, напевне, на мою думку, тому що і в Голосків навчаючи механізаторів, і в Деражні. Сьогодні таку кількість ми побачили, що нема потреби стільки однотипних професій навчати в тому чи і в іншому навчальному закладі. І сьогодні при цьому об'єднанні ми сподіваємося відкрити нові професії, які потрібні для народного господарства нашої області. І найближчим часом, я думаю, буквально за рік, за два, хоч, як Олег Іванович сказав, за рік результат не буде, тому що у нас таке навчання йде 3 роки. Ну, я думаю, що за найближчих 2-3 роки ми покажемо і буде видно всім, що це об'єднання дало своє позитивний результат. Так що в цих реформах, які сьогодні проводяться, є результат, я його вбачаю. Що ж, результати будуть, якщо працювати, і ці наміри є добрими. На жаль, я так думаю, для наших телевичів, мені здається, на жаль, наша програма завершилась, тому що є кожному ще багато що сказати. Процес триває, реформи не спиняються.
І перше, що, мабуть, будемо говорити в наступному році. Був позитивний результат. Про результати, про плани, результати. Дякуємо вам, дякуємо, шановні телеглядачі. Андрій Мацика, Володимир Гординський, дякуємо. До побачення.